Поки Збройні сили боронять Україну на передовій, тил теж має працювати. На Дніпропетровщині підприємці повертаються до роботи. Серед них і один із фітнес-залів Дніпра. Уже як 3 дні в ньому тренуються як постійні клієнти, так і новачки. Якщо є можливість повертатися до довоєнних справ, треба обов'язково це робити. Такої думки Вартан. Каже, як тільки його фітнес-зала відновила свою роботу, пішов на тренування. Коли кожен сидить там по своїх домівках, підвалах, немає спілкування, воно навіть трошки якось важче. А як тут прийшли, трошки обмінялись своїми поглядами, поспілкувались, може трошки якось на душі стало легше. Коли бачиш обличчя людей. Одна зі спортивних зал у Дніпрі повертається до звичного життя. Тренери кажуть, зараз попитом користуються на групові тренування. Адреналин у всіх зашкалює і всі заохочі йдуть на ті напрямки, які спонукають людину скинути це напруження. Воєнний стан вніс свої корективи, і тепер зала працює за оновленим графіком. Та не дивлячись на тимчасові незручності, клієнти знаходять час, аби підтримувати фізичну форму. Люди по утрам дуже добре ходять, людям потрібно відвлекатися, всі стараються вийти хоч якось в робочий режим, займатися. Фітнес-зала призупинила свою роботу 24 лютого, в день, коли на Україну полетіли перші ворожі ракети, і в країні було оголошено військовий стан. Та без діла не залишились ані співробітники, ані інвентар. Но все наши сотрудники, практически все, либо занимались волонтерством, либо в теробороне. Практически никто не остался сидеть дома. Ну, за первые 2 дня вывезли карематы, резинки, все, что нужно было, все, что просили, вывезли все. Поэтому, ну, какое-то время, я думаю, будет определенное неудобство для клиентов. Майже після 3-тижневої зупинки фітнес-зала поновила роботу. Планують працювати з 9 до 17. Кажуть, треба тримати економічний фронт. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».